У Дніпрі зустрінуться футбольні зірки. Пам'ятний матч, в якому зійдуться збірна України та ветерани футбольного клубу «Дніпро», відбудеться 3 жовтня. Поєдинок присвятять 30-річчю незалежності України. На поле «Дніпро-арени» вийдуть сузір'я гравців різних поколінь. Болівальники зможуть побачити легендарних футболістів Олега Тарана, Геннадія Литовченка, Олега Протасова та інших майстрів шкіряного м'яча. Вхід на стадіон для прихильників футболу буде безкоштовним. Вболівальники давно чекають такого футбольного свята у Дніпрі. На Дніпро-арені збірна України протистоятиме ветеранам футбольного клубу «Дніпро». До нашого міста завітають легендарні гравці радянського і українського футболу. Що не футболіст, то зірка. Це будуть зірки ще совєтського футболу, заслужені люди. Це будуть зірки 90-х, 2000-х і кілька чоловік будуть, я думаю, з нинішньої збірної України. Ми в любом случае мы никого не забудем, а из наших футболистов и звезд мы практически всех приглашаем. Тот же Краковский, Литовченко, Протасов, Демьяненко, Шахов, то есть вони всі будуть приглашені. Футбольний клуб «Дніпро» представлятимуть одразу гравці 4 поколінь. Від чемпіонів Радянського Союзу 1983 року до призерів чемпіонатів України 2000-х років. Тож вболівальників замучить ностальгія. Такі ветерани, як Таран, Башкіров, Федоренко, ну і молоді ветерани, це Назаренко, Ташилаєв. Я вам скажу, що на ветеранів очень много приходит болельщиков. У нас город футбольный, футбол у нас очень любят. И еще очень много болельщиков, которые живут еще теми временами. Футбольний поєдинок присвятять 30-річчю незалежності України. У федерації кажуть, Дніпро заслуговує на таке спортивне свято. Такое событие должно, я считаю, увидеть и присутствовать как можно больше болельщиков, поэтому условия будут посещения максимально свободные, максимально простые. Я думаю, это будет действительно такое мероприятие, которое не должно обойти стороной футбольный наш город. Пам'ятний поєдинок відбудеться 3 жовтня. Він почнеться на Дніпро-арені о 15-й годині. Вхід для вболівальників вільний. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».